Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТБ програма «В кадрі». І сьогодні ми поговоримо про серіал «У неділю рано зілля копала». Це 24 серії, зняті в Україні, режисер Олександр Тименко. Сценарій написала наша сучасна письменниця Ірен Роздобудько. У мотивах – одноіменна повість літературного класика Ольги Кобилянської. Галина Храпко, одна із продюсерів серіалу, розповіла нам про особливості його створення. Зйомки відбувалися влітку 2018-го, але насправді працювали з матеріалом більше року. У процесі створення серіалу, до речі, задіяли майже сотню людей. Розмову із телепродюсером дивіться далі. Він незвичайна людина. Може йому сьогодні освідчитися? Прем'єра. Почуття сильніші за життя. Я закохався. В оцю циганку? Я ще в житті не зустрічав прекраснішої дівчини. Та глибші за біль. Це моя наречена. Ідеш у циганське селище? Не ходи туди. Будь ласка, мені сон поганий наснився. Я його кохаю. Кохання. Рада. Всупереч долі. Змучила вона тебе. Мало не загинув через неї. Нам треба поїхати звідси. Серіал «У неділю рано зілля копала». Дивись цілий вечір. Твої серіали тільки на 1+1. «У неділю рано зілля копала». Це і екранізація книги. Повість Ольги Кобилянської в основі, так? Ірен Роздобудько працювала вже над текстом, адаптацією сценарію. Правильно я розумію? Зараз трішки я поправлю. Звичайно, ми відштовхувалися, ну, так як і Шекспіра дуже багато у фільмах можна прочитати «Дві ворогуючі сім'ї, а діти закохані». Можна говорити про те, що це Монтекі Капулеті. Так і тут. За повістю Ольги Кобилянської, коли циганка народжує не від цигана, будучи одружена чи заручена і одружена, а від білого, як то кажуть, і він наказує вбити цю дитину. Дитину не вбиває, батько нашої якби героїні підкидає інші, не те, що нашої, по твору Кобилянської, підкидає в заможню сім'ю. Це події 110-річної давнини, оскільки я пригадую, зараз якби річниця цьому твору в цьому році. Ось і в тобто і в сучасність перенесли ситуацію. Адаптація. От в чому нюанс? Так, в наш час, коли є вже мобільні телефони, коли зовсім епоху на 100 років, розумієте, перенести в наш час, адаптувати. І над адаптацією є автором цієї адаптації є відома письменниця Ірен Роздобудько. Але далі вона просто перенесла в наш час, адаптувала. Далі велика група сценаристів з 5 чоловік, головний автор Наталя Нікішина, уже писали сценарій. Ось. І на відміну від всі ми читали «У неділю рано зілля копала» там із піснею «Уйни ходи грицю» на вечорниці Марусі Чурай. Все це там трагізм, там трагедія. Там майже всі гинуть. Наречена, яка варить зілля, отруює себе, отруює свого якби нареченого. І сам циган, головний персонаж, зараз хочу сходу згадати, як Ольги Кобилянської, не згадаю. Він також там вмирає, тобто там трагізм. У нас все щасливим фіналом. Тому що також кожен час вимагає, я вважаю, що в наш час потрібно тільки хеппі-енд показувати. Ось. І ми цього досягли. І настільки навіть заінтригували, що одразу по завершенню серіалу глядачі почали запитувати, а чи буде другий сезон? Тому що навіщо ви повернули цього Баро, цигана? Він для чого з'явився? І справді глядач мислить, він намагається здогадатися, для чого. Якби сить рушниця на стіні, вона мусить вистрелити, ви його повернули, значить буде продовження. Ось таким буде чином. Буде продовження. На 90% думаю, що буде. Знову, це не тільки виробник вирішує, це той же замовник, канал-ефірник, якщо він бачить хороші показники, а показники була дуже жорстока конкуренція у нас, але ми вистояли, ми утрималися. Показники високі, і я гадаю, що зацікавленість буде в другому сезоні. Ми вже навіть думаємо, як розвинути. Ми йдемо трошки випереджаючи, що коли прийде до нас це замовлення, ми вже будемо готові демонструвати мати нашу історію. Працювати. Так, презентувати історію. Скільки людей задіяні у знімальному процесі? Власне, на прикладі, у неділю рано зілля копала. Не менше 70 чоловік. Якщо говорити акторський склад і актори масових сцен, а ви там бачили і весілля різного роду, то це більше як 100 чоловік. У неділю рано зілля копала ми знімали в Чернігівській області. У нас було 3 експедиції. Експедиція – це на тривалий час. Якщо ви звернули увагу,
дуже багато тварин. Ось, певні тварини, коні з Києва ми возили, але головних героїв, там Зірочка, наша кобила нашої головної героїні Ради, ось, скажімо, курка Алла Борисівна, це, звичайно, як головні персонажі, вони їздили в експедицію з Києва. І ми дуже переживали за них, щоб вони не захворіли, щоб ніщо їх там не вкусило, ніяка комаха отруйна не вжалила, змія в лісі, багато зйомок було, птахів, ось, кіз, котів, собак, все, що наскільки можна. Наскільки легко чи важко працювати з тваринами? Важко. Як задачу тварині не поставиш, але якщо ви помічали, Алла Борисівна у нас просто актриса. От я не знаю, як це наші, я їх обожнюю, постановників, реквізиторів, я їх називаю приборкувачів, голубів. Як вони приборкують, як оце йде, коли ми бачимо на якусь там секунду чи долю секунди птах перед об'єктивом камери. А як це все поставити з дублями птахів, які пролетіли і полетіли собі? А нам треба новий дубль з таким же, ми ж не можемо з іншим. Птахів є кілька. Звичайно, 10 голубів білого кольору у нас було, 4 сірого кольору, ну, в залежності. От. Тому це така, знаєте, дуже кропітка робота. Це не так просто, здавалось би. 24 серії пройшли в ефірі за 12 днів. Тобто 12 ефірів, по 2 серії, 24. Все, глядач подивився. Але насправді більше року це праці день у день роботи. Це створення режисерського сценарію. Це коли режисер керівників департаментів збирає, відбуваються чітки, обговорення, ставляться задачі, які локації потрібні, які костюми, які стилістиці. Ми довго визначали, в яких костюмах співатиме хор Варвари. Ось, ми знайшли орнамент регіону, українська вишивка там присутня, репертуар пісень, що вони будуть співати. Потім віртуозна гра на скрипці Януша і його внука Романа. Це також треба буде ставити ці номери, і вже до кінця серіалу, гадаю, що наші актори навчилися грати на скрипці. Але глядач бачить це з перших кадрів, що вони професійно грають. Це свої секрети, це свої, ну, якби, нюанси. Стільки людей задіяно, от, власне, чи не виникало якихось конфлікт ситуацій в процесі. Наскільки важко чи легко працювати, коли кожен має свою думку, кожен творчий, кожен і впевнений в собі, а це не менш важливо. Яка атмосфера на майданчику? Ви знаєте, атмосфера, я завжди кажу, я в Карпенка Карого, коли майстер-класи проводжу чи спілкуюся, мені питають головні чинники успіху. І я кажу, для мене дуже важливим є атмосфера на майданчику. Якщо вона тепла, на довірі працює, там немає, там більше є вже втома, яка може робити провтик якийсь, щось десь. Чи там наша дублер Ради, яка галопом на коні в полі їде, і, ну, амулет, і він губиться в траві, і ми не можемо знайти, а нам, ми не можемо зупинити зйомку, а потрібно, вже заявлено в кадрі цей амулет і продовження історії, вона мусить бути, ну, з цим амулетом. Як ми обходимо, як ми викручуємося, чи навіть курйоз, коли в регіоні ми... Батюшка нам, священник, готував обіди з матушкою. Ось, ну, на Західній Україні це важко зрозуміти, щоб сам священник, але він долучився. І коли переплутали, в нас було 8 вегетаріанців і 80 невегетаріанців. Хлопців таких, знаєте, ось дивлюсь на ваших операторів, звукорежисерів, під 2 метри росту, які працюють з 5 ранку чи з 4 ранку, і яким треба повноцінно пообідати. І коли священник переплутує 80 вегетаріанських страв на майданчику, глибинка, Чернігівської області. Чоловік, злий чоловік, так, включилися в той момент. Ось, ні, ви знаєте, рятували ситуацію як могли, але це люди повинні бути не тільки нагодовані, вони повинні бути духовно, з повагою до них треба ставитися. Потрібно, я завжди кажу, для мене адміністратор чи хелпер на майданчику, який там постановник допомагає, чи водій, повага повинна бути незалежно від рангу. Ось, і коли є оця теплота, ми завжди, коли б'ємо тарілку, є така традиція, перший кадр відзняти, зйомки починаються, і режисер каже там, чи сам, чи з продюсером вступне слово, якісь напутні слова, і розбиває тарілку. Так ми от завжди кажемо, дорога група,
стаємо родиною, стаємо сім'єю на цей період знімальний. В сім'ї не без сварок, не без непорозумінь, але давайте так, щоб цей шлюб зберегти достойно і народити здорову, повноцінну дитину. Тому що це дуже важливо. Ось атмосфера, ставлення, розуміння, підстраховка, підставляння плеча, ось, а не підножки в роботі. Воно тоді дає той результат, яким ти гордишся, ти передаєш цю любов, вкладену під час роботи над серіалом. Цю любов з екрану щитує глядач, і тому ми маємо високі рейтинги, довіру і бажання, щоб ця історія продовжувалась. Дякую вам, пані Галино, за розмову, щиро і цікаво. Нашим глядачам, нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Галиною Храбко, телепродюсером. До зустрічі на телеканалі «ІнТБ».